Ви знімаєте камеру? Шановне товариство, ми співаємо, Русланочка нам нагадує, що ми співаємо капельно. Це велике виконання народне. Нашими голосами, хто який має, але це найкращий і найбільший голос українського народу. Так? Українці! Родино! Народи України! Уже розспівалися, уже голоси звучать, і ми з нетерпінням чекаємо цієї особливої історичної миті. І не знаю, ми ні з ким не змагалися, звичайно, за найбільшу і наймасштабнішу вечірку в Європі, але здається, ця вечірка відбувається саме у нас, Анжелічка, саме на Майдані Незалежності. Так, отже, ми зараз будемо вмикати зворотній зв'язок, зворотній відлі, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну. 10 секунд залишається. Дорогий Майдан, слава Україні! Слава Богу! Отже, разом рахуємо, скільки? 3, 2, 1, 0! Державний гімн України! Заховали вниз, але не вимикаємо всі. Слава Україні! Героям!